126-53. Такі цифри висвічувались на табло після фінальної сирени цього поєдинку. Як видно з результату, сенсації не сталося. Господарі переграли суперника за всіма статтями. Про велику різницю в індивідуальній майстерності не на користь Мохіто відомо було заздалегідь. М'ятні зробили просто рекордну кількість помилок. Ніхто, звичайно, не рахував, скільки саме було неточних передач, але такого браку у Кубку Дроздова з боку однієї команди давно не спостерігали на численні вболівальники. Це була, мабуть, найгірша гра у виконанні Мохіто. Щоправда, незважаючи на істотну різницю в рахунку, в першій половині боротьба йшла неабияка. Велика кількість фолів з боку гостей призвела до того, що команда почала грати грубувато, не шкодуючи ні себе, ні суперника. Гра рясніла жорсткими сутичками. Особливо здорово діяв у ці хвилини центровий господарів Іван Пащенко. Суперники часто фолили на ньому, особливо під час скидка. Іван скористався нагодою, щоб поповнити рахунок своїми набраними очками у цьому матчі. Та й взагалі центровий спортлідера був одним з кращих у цей вечір. Багато атакував, здорово захищався, відзначився кількома блокшотами та перехопленнями. Ну і підбирань зробив, мабуть, більше за всіх. Легко, тому що це команда, яка знаходиться на, та скажімо, на іншому полюсі турнірної таблиці з нашої команди. Те, що я стомився, це ще не означає, що нам довелось докласти багато зусиль, тому що у нас в команді вистачає кваліфікованих гравців, які вміють досягати результату, що і підтверджує наше теперішнє становище в турнірній таблиці. Попереду спортлідера найгарячіша частина чемпіонату – зустрічі з найближчими конкурентами – Іллічівцем та Новатором. Підопічний Сергія Лозінського вважає, що саме у цих поєдинках і визначиться, наскільки команда є фаворитом у цьому сезоні. Наступні 5 поєдинків, які нам залишились – це матчі із нашими основними конкурентами, із найсильнішими командами міста Хмельницького. Думаю, що вони приведуть вдало наші гравці, і ми досягнемо результату, який ми ставили перед командою перед початком чемпіонату. Як завжди, усі результати цього, а також наступного туру ви зможете дізнатися у нашій програмі «Спортцентр» наступного вівторка.